команды. Уважаем друг друга. Поприветствовали. По углам. Хорошо. Андрей Денцов, Республика Беларусь. Проти Радика Успатова. Дагестан. Хороший досвід у боротьбі є у Андрія Одінцова. Він був п'ятим на чемпіонаті світу з вільної боротьби. Ну і знову ж таки, якщо говорити про Успатова, то в тій республіці, звідки він приїхав до Києва, там погано не бореться ніхто. Лоу-кік у виконанні Успатова. Дуже обережно розпочинають цей поєдинок бійці. Хай-кік від Одінцова. Хороший удар в голову проходить у виконанні Одінцова. Ну, то борець, а ударна техніка теж дуже непогана. Підтискає білорус. Дуже добре відчуває дистанцію і влучає. А от прихопив ногу, і зараз побачимо, що тут з боротьбою. У обох, до речі, поза всяким сумнівом, у Одінцова хороші навички борцівські. Але наскільки готовий Успатов працювати? Наприклад, в партері обмінялися ударами коліньми. Красна куртка, Республіка Білорусь. Підтискає Одінцов. Синя куртка, Україна. Боротьба біля сітки. Одінцов поки що в цьому раунді зробив більше, ніж свій суперник. Підсікає, пробиває. Ну і мені здається, хороші має шанси завершити цей бій достроково. В глухому захисті зараз опонент білоруса. Не відповідає, захищається. Розбиває свого суперника. Дуже активно Одінцов. Той демонструє волю до перемоги, характер. Ну і вирішив Одінцов перевести подих, виконує кидок. Ну, хвилина, можна допрацювати, насправді. Є підстави для того, аби зробити ставку на перемогу дострокову. Поддержим, друзі. Не стесняйтесь викрикувати ім'я своєї країни.
Одинцов смикает жебом. Боковий через руку намагався завдати Спатов, але вот. Прохід в ноги яскравий. Я обіцяю вам, що слідчі поєдинки будуть зрілішими. Кінець раунду. Не вдалося Одинцову завершити справу. Вже слідчий поєдинок, шостий по счету. До кінця. І зараз після перерви поєдинок продовжиться. Професіональної ліги GCFC MMA. Ну і, звісно ж, напомню вам, що в самому кінці на десерт ми чекаємо поєдинок реванш між Регель Дарі і Гончаровий наїжджений. Фактично, домінування Одинцова ми бачили в першому раунді. Ну і що запропонує білорусу Радік Баласан Успатов? Зараз ми, власне кажучи, і побачимо. Стійці працюють спортсмени. Внутрішній лоу від Успатова. Міцно тримає шию суперника Одинцов, і це спроба задушливого. Терпить Успатов, не здається. Не позаздриш йому. Зараз перетискає дихання Успатова Одинцов і зупиняє бій рефері. Потрібна буде Успатову допомога лікарів. Задушливий прийом, доволі небезпечний. Міг би здатися Успатов, але тримався до кінця. Міжнародного класу по тейквондо, абсолютною чемпіонкою Європи, багатократною призеркою чемпіонку міра і Європи, руководителя Федерації смішних єдиноборств ММА України в Київській області Макеєву Анжелу Георгіївну. Білоруський боєць став тріумфатором. На першій минуті 12 секунд. З допомогою удушаючого прийому победу одержав Андрій Одинцов, Республіка Білорусь.